3 місяці на легалізацію. У Верховній Раді вигадали спосіб, як узаконити авто на євробляхах. Депутати відчутно зменшили акцизний податок, але крім пряника на водіїв очікує ще й батіг. Карати за порушення митних правил будуть суворіше. А от до газових тарифів руки у нардепів так і не дійшли. Усі подробиці в матеріалі. Євробляхари знову під стінами парламенту вимагають закону, який би спростив умови розмитнення авто на іноземній реєстрації. Законопроект є у порядку денному, та робота зранку в залі не вдалася. Отже, реальної перерви вимагають дві фракції – Радикальної партії і Батьківщина. На півгодини в кабінет до спікера увійшли голови всіх фракцій. Там же лідери опозиційних сил вкотре говорили про тарифи. В першу чергу парламент повинен розглянути зменшення тарифів на газ. Ми також, було наше рішення дати законопроект, але незважаючи на те, що там авторство не наше постанови, ми її підтримали. І ми наполягаємо, щоб був перший розглянутий законопроект по зменшенню тарифів на газ, постанова до Верховної Ради, а вже потім всі ті політичні речі, які записали в сьогоднішній порядок денний. Чому кожен українець повинен платити за грабіжницькі тарифи, за те, що «Нафтогаз» отримує космічні зарплати і премії, коли вони залазять у кишеню до кожного українця? Чому ми, кожен українець, повинен платити ціну за газ, яка у 10 разів перевищує реальну його вартість? Тому ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно розглянув постанову про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Підготували проєкт постанови Верховної Ради, який має 3 рішення. Перше – віддати газ українського видобутку українцям. Друге – скасувати підвищення ціни на газ на 23,5%. І третє – ввести взагалі мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. На жаль, Парубій відмовився давати доручення комітету, хоча це його обов'язок, розглянути постанову про впорядкування цієї всієї тарифної вакханалії. Він відмовився ставити в порядок денний розгляд цієї постанови. Втім, після перерви стало зрозуміло, що тарифне питання розглядати наміру ніхто не має. На годину 20 пізніше почали роботу. Я прошу, заради тих, хто очікує і на вулиці нашого рішення, я прошу зараз максимальної згуртованості. Головним для більшості сьогодні були зміни до законодавства у частині розмитнення авто. І мова не тільки про машини з іноземною реєстрацією, а про всі транспортні засоби. Акцизний податок відтепер зменшується майже вдвічі. А не може такого бути, щоб частина країни не оподатковується і їздить на транспорті, а частина сплачує всі податки, всі мита, всі необхідні платежі. Країна не може бути розділена по платежах. Це може бути запропонований тільки єдиний підхід. Підхід один – платити мають всі. Інше питання, що ці мита потрібно зменшувати для того, щоб зменшити тиск на кожного громадянина. Це в цілому плюс, він знижує акциз і для нових авто, що дуже важливо, що фактично дозволить усі автівки, як на європейській реєстрації, так і нові в автосалонах, так і вживані авто на українській реєстрації, трошки здешевшити. Це, безумовно, позитивний плюс. За новими правилами, акциз буде розраховуватися за формулою, де базова ставка 50 євро для бензину та 75 для дизелю помножиться на об'єм двигуна та коефіцієнт віку. Мітингувальники під Радою просили прибрати вік, оскільки чим старша машина, тим дорожче буде її розмитнення. Втім, у Раді на цю пропозицію не пристали. Україна не може і не повинна стати, знаєте, таким відстійником для автомобілів, старих автомобілів, які не відповідають екологічним нормам і не відповідають всяким іншим безпековим нормам, які встановлені в Європейському Союзі. Я розумію, що їм треба ці автомобілі виштовхнути кудись, бо вони їм не потрібні на їх території. Але ми не повинні стати таким приймальником для цього всього. Єдине, чому Раді допомогли мітингувальникам, встановили, що таке граничний вік, дали можливість розмитнити авто за пільговими правилами, тобто за півціни. Але можливість оформити машину таким чином діятиме лише 3 місяці. Тобто, якщо автомобілю навіть 16, 18, 20 років, граничний коефіцієнт віку 15. Я прошу в поправці 60-1 врахувати в пункті 20 проєкту закону, де ви пропонували застосування понижуючого коефіцієнту на 30 плюс 30 календарних днів, 60, зробити понижуючий коефіцієнт на всі 90 календарних днів. 250 за, закон прийнятий.
Зрештою, закон ухвалили у другому читанні. Відтингувальники незадоволені. Нардепи кажуть, подумали не лише про євробляхарів, а й про всіх власників авто. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер. Півмільярда євро макрофінансової допомоги отримає Україна від Європейського Союзу. Президент повідомив про це під час з'їзду Європейської народної партії у Гельсінкі. Петро Порошенко зустрівся із президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером та головою Європейської ради Дональдом Туском. Основна тема цих переговорів – протидія втручанню Росії у справи інших країн. Я закликав лідерів Європи обов'язково мобілізуватися, забезпечити єдність і продовжити санкції проти Російської Федерації в зв'язку з відсутністю будь-якого прогресу щодо імплементації мінських домовленостей, забезпечення режиму твердого припинення огня і виведення російських військ і російської артилерії з української території, забезпечити прогрес в частині звільнення заручників, які незаконно утримуються на окупованих територіях і тюрмах в Росії на території окупованого Криму. Формування об'єднаних територіальних громад блокувати не можна. На цьому наполягає Володимир Гройсман. Прем'єр обурений тим, що створення ОТГ у кількох областях України тимчасово зупинили судові рішення. Гройсман впевнений, що така ситуація може зашкодити розвитку регіонів та формуванню місцевих бюджетів. Та попри це, децентралізація в Україні не зупиниться. Так запевнив прем'єр. Зараз я бачу, що процес уповільнюється, і це викликано в тому числі супротиву. І бачу, що є перешкоджання процесу децентралізації. Ми бачимо сьогодні час від часу, то на рівні районів, то на рівні областей, районні адміністрації, обласні адміністрації, районні ради, суди блокують процес об'єднання. Я все зроблю для того, щоб процес був розблокований, щоб ніхто не наважився навіть блокувати це, не дивлячись на будь-які чиїсь політичні ігрища. Тимчасова слідча комісія, яка контролює розслідування вбивства Катерини Гандзюк та напади на інших активістів, зібралася сьогодні на своє перше засідання. Нардепи вирішували організаційні питання. Зокрема, обрали секретаря, ним стала Олена Сотник, а також домовилися провести виїзне засідання у Херсоні, де жила Гандзюк. Точної дати комісія не погодила, але зібратися мають до кінця листопада. На сьогоднішнє засідання прийшли і друзі Катерини. Вони попросили не допускати до роботи деяких нардепів. Проте, за законом, склад ТСК змінити вже неможливо. Я задоволений тим, як пройшло перше засідання. Я задоволений тим, що ми знайшли точки співпраці зі всіма своїми колегами. Більше того, я не бачу поки що протистояння всередині комісії, і це мене задовольняє. Представники СБУ, ГПУ, слідчі, процкери, там такий список. Мер Херсону, голова Державної Херсонської адміністрації та ще деякі персоналі. 100% буде представники загиблої. І можу сказати, що буде робота як і в відкритому режимі, так і закритому. Один український військовий був поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики 7 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Біля Кримського застосували заборонені міномети, а найчастіше стріляли на Донецькому та Маріупольському напрямках. Із передової репортаж Геннадія Вівденко. Ого, у нас перемир'я. Это тяжелая артиллерия работает. 152, да? Это 152. Кілька годин тому окупанти активно поливали стрілецьким вогнем ці позиції. Тепер із важкого озброєння б'ють по сусідніх. І тут добре гатять, і там добре гатять. Тобто тут і днем, і ночі, і вечором. Тобто немає якоїсь конкретики, що от, там, готуватись, скажімо, до вечора. Тобто вони, коли хочуть, тоді розпочинають. На цій ділянці неодноразово фіксували спроби прориву диверсійних груп противника. Наші бійці встигають їх помітити та відсікти. Так сталося і днями. Вони як порядні сили тьми. Обов'язково кожен раз, як тільки спускається туман або темніше, починають проявляти активність. Українське важке озброєння від лінії зіткнення давно відведене. Від щоденних ворожих провокацій бійці відбиваються, чим дозволяють Мінські угоди. Найдієвіше та найпереконливіше – ось це.
Це головна зброя українських піхотинців на передовій – великокаліберний кулемет ДШК. З нього в основному і дається відсіч ворогу. Бійці настільки поважають цю зброю, що надали їй людське ніжне ім'я. Це наша Дар'я Іванова. Капризна дівчинка, не безвідказна. Настрій появляється, коли її турбують дуже, не появляється настрій. І тоді вона весело себе веде. Кухар опорного пункту Андрій повернувся із бойового чергування в бліндажі, що за кілька метрів звідси. Обід готовий. Відзначає, що тут на самій передовій у нього зручне обладнання і за новим наказом командування урізноманітнено раціон бійців. Ось у нас термобокс. Спасаємося, з помощью нього привозять нам льод. За що робити, спасаємося, щоб не розставало. Ну це ось почалось по нововведенням, як вели везде. І усе почали нам привозити. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. «Укрпошта» має і надалі доставляти пенсії. Про це сьогодні говорили на засіданні парламентського комітету з питань соціальної політики. Його голова Сергій Каплін упевнений, що у пошти достатньо ресурсів, аби не припиняти свою роботу. Нардеп наполіг на створенні робочої групи для вирішення цього питання, а також під час наступного засідання керівництво «Укрпошти» має надати детальний звіт про роботу за останні роки. Вони з такою заробітною платою в півмільйона гривень, а плюс там ще надбавки і так далі, там виходить цілий мільйон, заявляють про те, що вони не можуть, у них не вистачає сил, розуму, команди, фінансування, придумати, як працювати «Укрпошті», заробляти самостійно гроші і не залазити в кишеню простому українцю, простому пенсіонеру. В сотнях населених пунктах. Особенно сельская местность, Укрпочта – это ну, как бы единственное место как бы связи с миром, общения, получения информации, доступ из внешнего мира к людям. И, конечно, сегодня задача правительства – не допустить закрытия Укрпочты и не допустить сокращения почтальонов в нашей стране. Про креативну економіку сьогодні говорили на міжнародному форумі у столиці. Що це таке та як її впроваджують в Україні, розкаже Юлія Жешко. Культуру та політику об'єднали сьогодні тут, на міжнародному форумі Creative Ukraine. Не дивлячись на культурну направленість заходу, 16 країн-учасників налаштовані об'єднатись та розвинути законодавчі системи світу. Політики, дипломати, актори та підприємці зустрілись з цього приводу вже вдруге. І як торік форум розпочався зі слів прем'єра, який одразу розвіяв міфи. Начебто культура і економіка не мають нічого спільного. Креативні індустрії приносять у ВВП України сьогодні 4%. І це навіть більше за середню цифру їх внеску по всьому світу. Креативні індустрії – це вміння перетворювати наші смаки на цінний ресурс. Це спроможність не цуратись економічної вартості продукту. Україна вже може ділитись досвідом, відзначають в уряді. Адже держава фінансує стартапи, допомагає створювати бізнес-інкубатори та воркшопи. IT-галузь – це, мабуть, одна із тих, хто додає сьогодні додаткову вартість до будівництва, до аграрного сектора, до машинобудування, до енергетики і до всіх інших напрямків. Ми сьогодні намагаємося долучитися до креативних індустрій Європейського Союзу і, саме головне, показати, яким шляхом може розвиватися креативна економіка. Не в рамках благодійності, а завдяки талановитим кадрам. Україна отримала підтримку від десятка країн ЄС, зазначають дипломати. Ми будемо докладати всіх зусиль, аби ця країна отримала максимум вигоди від участі у європейських креативних програмах. Тобто цей сектор має бути одним із пріоритетних у нашому співробітництві протягом наступних років. Міністри та чиновники наполягають, плани змінити систему не мають залишатись лише на папері. Кажуть, зараз саме час на практиці долучити чиновників до креативної індустрії. Учасники зізнаються, таким пропозиціям приємно здивовані. Не ожидал, честно говоря, услышать от держслужбовцев, что они о таком думают. Так? Вот. Я считаю, что эта мысль правильна. До того ж, нові урядові проекти вже на етапі розробки. Смарт-спеціалізація регіонального розвитку. Це те, що дає можливість подивитися з точки зору майбутнього 5-річного, 10-річного розвитку громад. В кожному місті має бути дизайнер міста, щоб хаотична забудівля не руйнувала навколишнє середовище, щоб
всі компанії будівельні мали єдиний якийсь концепт. Презентувати новації планують у найближчому майбутньому. Юлія Жешко, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Епідемія булінгу. Ще одна дитина постраждала від цькування у школі, цього разу у Львові. Вчителька принизила школяра у присутності однокласників і відмовилася вибачатися навіть після бурхливої реакції батьків та соцмереж. Що саме сталося, знає Галина Якушко. Якщо треба, батько поїде з ними, то не проблема. Батьків ми не беремо. Батьків не беремо. Добре. Так, класно, ніхто не буде вашу регачку збирати. Я перепрошую. Ще раз, як ви сказали. Ніхто не буде регачку збирати і переносити. Цю розмову з учителькою записав батько одного з учнів початкових класів із Львівського ліцею номер 2. Діти збирались на екскурсію до обсерваторії, розташованої за містом. Проте брати хлопчика вчителька відмовилася. Більше того, ці та інші образливі слова кілька разів повторила при всьому класові. А все нібито через те, що торік учневі стало зле в автобусі. Вона на уроці спитала, хто дітей, хто хоче поїхати поїздку. Діти всі підняли руку. Мій так само підняв руку. Вона говорить: Діма, встань, ти з нами не поїдеш, тому що ти ригаєш. Олександр обстежив сина в лікаря, хлопця визнали здоровим, а зле дитині стало, ймовірно, через отруєння. Пояснень від учительки ми не отримали. Але я утримаюсь від надання коментарів до закінчення розгляду цього питання. Директорку школи цей запис телефонної розмови приголомшив. Каже, це педагог з 20-річним стажем. Такого від неї не очікувала. Мені прикро це чути. У відділі освіти почали службове розслідування, проте активісти, які відстежують порушення в школах, певні – це ніщо інше, як знущання з дитини. Є новий закон про булінг. Він повністю всі дії, які вчинено педагогами, вони всі підпадають під цей закон. Це цькування, це приниження гідності. Вчителька й далі працює. Ані догани, ані усунення з посади, допоки немає висновків службового розслідування. Сім'я дитини готова прийняти хоча б прості вибачення від педагога, та поки що ані батьки, ані хлопчик їх не почули. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. І ще одна приголомшлива шкільна історія. У Дніпрі п'ятикласник спробував вчинити самогубство. Зараз він у тяжкому стані, у реанімації. Що змусило хлопця зважитися на такий крок, з'ясувала Олена Мендалюк. Трагедія сталася вдома. Коли мати прийшла додому, побачила сина у петлі. Уже майже добу він у реанімації. Підключений до апарату штучної вентиляції легень. Батьки категорично відмовилися від коментарів. Правоохоронці попередньо кваліфікують подію як суїцид. Близько 10-ї години вечора до лікарні міста Дніпра доставлений хлопчик 2007 року народження. Попередньо після спроби самогубства. Хлопчик з першого класу навчався у 26-й школі. Вчителі у його поведінці нічого підозрілого не помічали. Як кажуть, був активним, з однолітками не конфліктував, хіба що поведінка кульгала. Подвіжний, як і всі. Замічання на уроки, як і всі. Що стосується учоби, то в міру своїх способностей. Йому, як і іншим дітям, робили замічання по поводу його поведінки. Буває таке, що він веде себе никак подобает учащемуся. Что учительница мне пожаловалась и сказала, что ребенок на уроке сидел, ничего не делал, и еще мало этого, он разговаривал по телефону со своими друзьями. Довести учня до самогубства могли вчителі, вважають активісти. До такої версії вони дійшли після спілкування з батьками однокласників. Булінг внутрі школи, тобто цього мальчика пресувала хтось із учителів. Сейчас я не буду называть конкретное имя, фамилию, потому что факт еще не установлен полностью, не задокументирован. Но могу сказать, что за последние несколько лет это не первая попытка суицида в 26-й школе. Не виключають активісти й того, що призвести до спроби самогубства могло розлучення батьків. Хлопець – єдина дитина в родині і міг боляче це сприйняти. Є ще одна версія. У поліції припускають, що це міг бути нещасний випадок. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Пологи, які закінчилися в реанімації. У Рівному малюк вже більше тижня перебуває у комі. Батьки звинувачують в усьому акушера і вимагають, щоб його покарали. Усі деталі розкажуть мої колеги. У Рівненській обласній дитячій лікарні медики борються за життя немовляти. Новонародженого хлопчика сюди до реанімації доправили просто з пологового будинку. Малюк у комі вже понад тиждень. Стан дитини вкрай важкий. У дитини
діагноз ушкодження центральної нервової системи, мозкова кома 4-го ступеня. Під відділенням чергують мама з татом. Вони вже навіть охрестили дитину просто в реанімації. Назвали Яном. Це їхній довгоочікуваний первісток. Ми постійно ходили на УЗД, ми постійно записували для нашого малого сина відео на майбутнє, щоб потім, коли він виросте, показати йому, змонтувати якийсь невеликий фільм. У тому, що дитина в комі, батьки звинувачують медиків. Анастасія розповідає, пологи були надто важкі, а лікарі відмовлялися робити анестезію чи кесарів розтин. Коли у мене починалися потуги, я казала, що в мене не виходить. Він каже, дівчинка, ти на дискотеку попала. Я казала, я не можу, він кричить до мене, тужся, Жильчук Ігор Євгенович, лікар-акушер, я так розумію. Анастасія народжувала ось у цьому пологовому будинку у Рівному. Лікаря, який приймав пологи, зараз на роботі немає. Очільник медустанови свого колегу не виправдовує. Проте, каже, його поки що не усунули з посади. Запевняє, інцидент розслідуватиме комісія. Створюється комісія з залученням експертів з обласного управління охорони здоров'я. Всі історії даються на рецензію. Історія дитяча, історія доросла. Будуть запрошені рецензенти, члени комісії і роблять висновок. Батьки хлопчика вимагають покарання для Ігоря Жильчука. Звернулися до поліції. За фактами неналежного виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків, внаслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки для дитини, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Якщо провину лікаря доведуть, він може потрапити за грати на 3 роки. Примітно, що це не єдиний інцидент в акушерській практиці Жильчука. Після розголосу цієї історії, жінки, які раніше в нього народжували, наважилися розповісти свої історії ускладнених пологів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Нічний клуб ціною в 26 мільйонів доларів. Саме стільки взяв у кредит у Державного банку «Родовід» теперішній голова Федерації футболу Андрій Павелко. Чому чиновник не повернув ці кошти і на що їх витратив? Про це у матеріалі. Він – народний депутат, голова бюджетного комітету парламенту та президент Федерації футболу України. Але ще борець із корупцією. Я нікого не буду прикривати. Нікого, нігде. Нарушать закон, сяду в тюрму. А починав підприємцем. Успішний чоловік, він не винуватий того, що він депутат. Для розвитку бізнесу майбутній депутат у 2006 році взяв кредит у Державному банку більше, ніж 20 мільйонів доларів. С 2006 по 2010 год Андрей Павелко вместе со своей женой тогдашней взял кредита в Родовид банке на общую сумму 21 миллион. При заработке тогдашнем несколько десятков тысяч гривен для того, чтобы построить клуб «Опера». Фізичні особи беруть кредитні кошти юридично на споживчі потреби. Фактично ж для купівлі будівель, які потім були реконструйовані в концертно-розважальний комплекс культурно-розважальний комплекс «Опера». За півроку 2008-го подружжя заробило лише 90 тисяч гривень, тож погасити кредит самостійно Павелки не могли. Віддали у заставу будівлю, в якій планували зробити нічний клуб. Через 2 роки Павелко продав свій бізнес підприємству «Industrial Building Company». Для того, щоб уникнути зобов'язань за договором кредитним, фізичні особи продають юридичній особі культурно-розважальний комплекс «Опера». Все це відбувається в один день. При цьому юридична особа для купівлі даного об'єкту бере кредитні кошти в тому ж самому банку. Для купівлі клубу компанія Industrial Building Company позичила у банку «Родовід» 26 мільйонів доларів. Податок з продажу нерухомості майже в 11 мільйонів гривень Павелко не сплатив. Щоб уникнути відповідальності, нотаріус звернувся до суду з вимогою анулювати договір про продаж закладу. Сделка, которую аннулировали в 2012 году между Андреем Павелко и компанией ИБК, это компания, которая не протестовала против аннуляции собственно, сделки, в общем-то является в связи с Андреем Павелко. Далі більше. Згідно з рішенням суду, Павелко повинен був повернути кошти підприємству Industrial Building Company. А воно, зі свого боку, мало повернути позичені гроші банку «Родовід». Однак голова бюджетного комітету розрахуватись не поспішав. А компанія, яка володіла клубом у Дніпрі, неочікувано збанкрутіла. 26 мільйонів, які брала вже в свою чергу компанія ІБК з уставним капіталом 40 тисяч гривень, Андрій Павелко не возвратив компанії, відповідно, імеється факт присвоєння цих грошей. Така юридична особа ініціювала процедуру банкрутства,
була визнана банкрутом, внаслідок чого всі її активи, в даному випадку тільки культурно-розважальний комплекс «Опера», були реалізовані на аукціоні. Будівлю клубу збанкрутілій компанії пустили з молотка всього за 1 мільйон доларів. Було здійснено купівлю-продаж за 25, умовно кажучи, а продано за мільйон. Фізичні особи купили за 25, а банк вже реалізував як майно банкрута за мільйон. Тобто збитки банку складають приблизно десь 24-25 мільйонів доларів. Новим власником закладу стала фіктивна компанія «Укрсаб». Її засновник – кіпрський офшор. Кінцевого власника встановити не вдалося. Однак комунальні рахунки за нічний клуб сплачував Павелко особисто. Оренда землі та торгова марка «Опера» до 2017 року також належали голові бюджетного комітету, депутату та голові ФФУ Андрію Павелко. Це також може свідчити про фіктивність взагалі договорів купівлі-продажу. Оці всі докази, саме рахунки, свідчать про те, що фізична особа і надалі керувала культурно-зважальним комплексом «Опера». Де-факто він являвся собственником, як показують документи, до 2017 року, до 2017 року. Хоча формально він не являється його собственником з 2010 року. Порушує правила гри президент ФФУ постійно. У НАЗК і досі триває перевірка декларацій Павелка. В агентстві виявили 11 порушень. Активісти неодноразово вимагали пришвидшити ревізію декларацій. Не згадує Павелко і про 26 мільйонів доларів кредиту, які не повернув державному банку. Фактами незаконного збагачення голови бюджетного комітету парламенту вже зацікавилися в НАБУ. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». В Одесі раптово пішов із життя один із найкращих лікарів військового шпиталю – Олег Кушнір. Він керував клінікою інтенсивної терапії, був хірургом, рятував бійців, поранених на передовій. Олег Кушнір помер учора, не витримало серце, він відчув себе зле під час чергової операції. Друзі та близькі згадують його як дуже добру людину і справжнього професіонала. Зробили все, що могли, але, к сожалению, серце так і не запустили. У него было просто очень доброе сердце, которое он, в принципе, полностью и без остатка тратил на больных. Кандидати з великими шансами стати президентом Єврокомісії. Манфред Вебер очолив передвиборний список консерваторів. Вже влітку він може стати першим німцем за останні 50 років, який стане головою однієї із найвпливовіших європейських інституцій. Чого від нього чекати, розповість Тетяна Логунова. Об'єднана Європа незабаром може заговорити з ледь помітним баварським акцентом. Європейська народна партія визначилась з номінантом на посаду президента Єврокомісії. Консерватори зробили ставку на німця, керівника фракції політсили в Європарламенті Манфреда Вебера. Баварець, консерватори, протеже Ангели Меркель. Про бажання очолити Єврокомісію Манфред Вебер заявив на початку вересня. Сьогодні ж на Конгресі Європейської народної партії у Гельсінкі став офіційним кандидатом від цієї політичної сили. У ході таємного голосування його підтримали 492 делегати. Головний конкурент, колишній фінський прем'єр Олександр Стуб, отримав значно менше голосів – 127. Я європеєць, я хочу відкрити нову главу. Не злості, а оптимізму. Не страхів, а надії. Не ще більшого націоналізму, а солідарності. Щоб реалізувати свої плани, Веберу треба почекати. Спочатку консерватори під його керівництвом повинні виграти вибори до Європарламенту. Потім кандидатуру німця повинні схвалити усі лідери ЄС і винести її на голосування новообраного Європарламенту. Якщо все пройде без проблем, влітку Манфред Вебер може змінити на посаді голови Єврокомісії Жана-Клода Юнкера. Про свої пріоритети на посаді голови Єврокомісії Вебер вже трохи розповів. Він хоче надійніше захистити кордони Євросоюзу і зобов'язати усі країни ЄС приймати біженців. Мріє, щоб європейські лікарі якнайшвидше винайшли ліки від раку і готові інвестувати у масштабні дослідження. Планує згуртувати усіх членів ЄС і виступає проти вступу Туреччини до об'єднаної Європи.
А ще Вебер відомий як послідовний критик політики Москви. Він неодноразово звинувачував Росію в агресії проти України і засуджував плани будівництва газогону «Північний потік-2». Цей проект, вважає Вебер, суперечить зовнішній політиці Європейського Союзу та загрожує його енергетичній безпеці. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Крапка у справі патріотики на Озерах. Київський окружний адмінсуд відхилив позов організації екопарку «Осокорки» про заборону зведення житлового комплексу у столиці. Чому, знає Даніїл Снісар. Визнати незаконним дозвіл на будівництво комплексу «Патріотика» на Озерах у суді намагалися члени громадської організації «Екопарк Осокорки». Голови цієї спілки, нагадаю, звинувачують у несплаті податків. Судова тяганина тривала не один місяць. Напередодні Київський окружний адмінсуд поставив крапку у справі. Оскільки компанія «Аркада» будівництво здійснила усі необхідні кроки на етапі оформлення документів і погодила зведення комплексу на Осокорках зі столичними будівельними структурами, для задоволення позову екопарку підстав немає. Суд підтвердив законність дозволу на виконання будівельних робіт. Це для нас є очікуване рішення суду, оскільки забудовник на етапі підготовки до отримання дозволу ретельно проходив передбачену законом процедуру і вчинив всі необхідні дії для його отримання. Про патріотику на Озерах говорили сьогодні на виїзному засіданні науковців та екологічних відомств. Круглий стіл провели на березі озера Небреж. Саме його збереженням переймаються місцеві активісти. Про те, що земля тут призначена для зведення житла, неодноразово наголошували у КМДА. Забудова буде здійснюватись в межах міст. Нікуди ми від цього не уйдемо. Але ж вона повинна здійснюватись відповідно до вимог чинного законодавства. Щоб цей водойом получив повноценную жизнь, сюда очень и очень еще нужно очень многое вложить, труда, старания. Это и прибрежная территория. Этим должен кто-то заниматься. «Аркада будівництво» – перша компанія, яка узяла під свою відповідальність усю рекреаційну зону, враховуючи озеро Небреж. Обіцяють створити тут екологічно чисту територію. Для цього вже почали висаджувати дерева та зариблювати водойми. Планують звести й водоочисні споруди, обслуговувати прибережну зону. Ми підкріпилися науковими експертизами. І якщо це зараз наші опоненти стверджують, що немає там екологічної оцінки чи чогось іншого, нам зараз буде підготовлено на базі Академії наук України, тобто це все буде в розріз цього проекту, буде зроблена детальна екологічна оцінка цього будівництва. Буде абсолютно посилено саме екологічну і соціальну орієнтованість цього проекту. Представники забудовника вкотре наголосили, відкриті до діалогу з місцевими жителями та готові обговорювати спільно з громадою будь-які спірні питання. Даніїл Снісар, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер». Скандал в Ірпені під Києвом. Влада пообіцяла місцевим мешканцям побудувати школу. Утім, замість неї вже звели 9 поверхів житлового будинку. Хто за цим стоїть? Про це у матеріалі. Липень цього року. Місцева влада Ірпіня урочисто оголошує будівництво довгоочікуваної школи. На дорогах з'являються ось такі білборди. Новину публікують на сайті мерії. Місцеве телебачення знімає сюжет. Ідуться роботи по заливці фундаменту під будущу школу. Общеобразовательна школа перших третьої ступені. Нову триповерхову школу мешканцям міста обіцяє особисто виконуюча обов'язки мера Анастасія Попсуй. До робіт начебто навіть залучили всесвітньо відомого італійського архітектора. Будуємо школу в Ірпені. Абсолютно європейський прогресивний проект школи, яка буде у нас дійсно нашою гордістю і не тільки нашою, всієї України. Роботи ведуться вдень і вночі. Поверхи здіймаються догори один за одним. Утім, будівля раптово починає рости, як на дріжджах. З 3 розростається вже до 9 поверхів. І виявляється, це зовсім не школа. Просто були обіцянки, ніяких документів, просто буде школа, її ніхто не будує, кажуть, що немає для школи місця. Будується житловий комплекс. При цьому в Ірпіні вже і так не вистачає навчальних місць для 4000 дітей. А нові житлові будинки у місті з'являються ледь не щодня. В місті кажуть, що в кожного депутата своя будівельна компанія. В нашій школі другий 11 перших класів. Діти вчаться в другу зміну, дітей 40 осіб в класах. Залізницю, міст високовольтний, за цим іде пойма, болото, річка, де тут може бути школа. Вчителька Наталія разом із активістами вже давно бореться зі свавіллям забудовників. Каже, будувати школу на цій ділянці ніхто і не планував.
Ось відповіді Київської облдержадміністрації. Про будівництво школи у Ірпіні там ніхто не чув. Забудову тут веде відома у місті фірма. Її співзасновник, місцевий депутат Ігор Оверко, особисто по телебаченню розповів про те, що тут будується житловий комплекс. А школа, можливо, колись буде. На тлі скандалу щодо махінації місцевих забудовників у відставку пішов мер міста Володимир Карплюк, залишивши після себе головувати містом секретаря міськради. Так, у нас пішов у відставку мер, так, екс-мер уже. Ну, тут залишився його клон, попсуй. Забудовники залежні від них. Тому що вони їм диктують. Саме Анастасія Попсуй дала зелене світло скандальній забудові. Попри те, що ще у лютому на цю ділянку було накладено судом арешт по кримінальній справі проти колег Попсуй і Карплюка. Документів на даний участок, на дану стройку нету. Декларації про начало будівництва не подавались. І взагалі на сьогоднішній день даний земельний участок, він знаходиться в частній собственності під арестом. Це значить, що будівництво і будь-які дії з цим земельним участком не закони. То де ж школа? Ми направили запит на ім'я виконуючої обов'язки міського голови і обов'язково розкажемо, що нам відповіли. А тим часом махінаціями місцевих чиновників вже активно займаються правоохоронці. І вже найближчим часом мешканці міста можуть дізнатися про гучні кримінальні справи. Костянтин Рєдін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Криваву бійню на студентській вечірці у США влаштував колишній морський піхотинець. Напередодні 28-річний чоловік вдерся до ресторану і відкрив вогонь по відвідувачах. Жертвами стали 12 людей і близько 10 були поранені. Ольга Жидецька розкаже подробиці цієї трагедії. Жахлива трагедія сталася посеред ночі в містечку Таузенд Оукс, неподалік Лос-Анджелеса. Популярний місцевий бар був ущерть заповнений, щосереди тут розважаються студенти. Та цього разу запальні танці і веселощі перервали постріли. Я впевнена, що бачила стрільця. Ніколи не зможу стерти його обличчя зі своєї пам'яті. Ми впали на підлогу і чули постріли. Багато пострілів. За словами очевидців, стрілець зайшов до бару і мовчки відкрив вогонь з напівавтоматичного пістолета, а потім збурнув у залу кілька димових шашок. Ми з подругою ховалися під стільцями, як раптом всі закричали «Тікайте!» Там було щось схоже на димову бомбу. Мій товариш саме був у барі, коли туди увійшов стрілець. Усі кинулися ховатися, хто куди. Щодуху тікали, розбивали вікна, намагалися вивезти передусім дівчат. Нашого приятеля Тіма поранено в плече. Серед загиблих у стрілянині – заступник місцевого шерифа. Він прибув на місце за кілька хвилин після початку бійні. Згодом знайшли й тіло самого стрільця. Поки що невідомо, чи він сам вкоротив собі віку, чи його знешкодила поліція. Не з'ясовані й мотиви нападу. Ми поки що не знаємо, чи був це теракт. Останнім часом багато таких випадків, хоч для цих жахливих речей не було жодної причини. Ніщо не вказує на зв'язок з тероризмом, але ФБР перевірить, чи так це насправді. Досі Таузенд Оукс вважали доволі безпечним містом. У загальноамериканському рейтингу воно вже багато років було одним з перших за найнижчим рівнем злочинності. Ольга Ждецька, подробиці, телеканал Інтер. Зірковий армреслінг. Уже за тиждень українці покажуть силу на турнірі «Вендетта All Stars». Це 50-те ювілейне змагання. Воно відбудеться у Польщі у рамках Кубку світу серед професіоналів «Злотий тур». Продовжить Ірина Баглай. Чи не найцікавішим двобоєм турніру має стати титульний поєдинок нашого богатиря Андрія Пушкаря із росіянином Денисом Цыпленковим. На кону титул чемпіона світу, володарем якого є українець. Стати чемпіоном легше, ніж відстоювати титул. Обидва армрестлера у топі найсильніших чоловіків планети. Цыпленкова через його габарити прозвали Халком. 15-кратний чемпіон світу Андрій Пушкар об'єктивно оцінює свого візаві. Неодноразово вже вступав з ним у двобій. Він є найсильніший з усіх атлетів, з якими я боровся. Надзвичайно велика рука, незручна. Це важливо, тому що коли рука велика, ти не можеш повністю використати всю свою силу. Велике зусилля йде на кисті. Це його великий плюс. Він мені незручний суперник. Свої шанси розцінюю приблизно 50 на 50. Незручний. Навіть для найсильнішого Андрія Пушкаря Олег Жох теж братиме участь у турнірі в польському Румі, де представлятиме Україну. Олег прославився своєю унікальною непереможною лівою. Навіть зовні видно, вона удвічі більше за праву руку. Самий основний моя коронка – це верх. Це поборотися верхом, нав'язати свою боротьбу.
нав'язати свою натяжку і нав'язати свою отута незручну, можливу, руку. Але цього разу Олегові доведеться змагатися правою, тож велике значення матиме тактика і знання особливостей противника. Від своєї тактики, тобто потужного та миттєвого старту, не відходитиме і Андрій Пушкар. Я стараюсь в один момент всю свою силу якби сконцентрувати і ударити нужне мені місце. Хоча силу і габарити в армфайті все ж ніхто не відміняв, вважає ще один український монстр армрестлингу Рустам Бабаєв. Сила саме перша, тому що проти полутонної плити ти якби технічно не грамотний був би, але ти не утримаєш її. Плюс габарити, да, там ще багато значить, да. Можна за счет антропометрии соперник не может использовать полностью свое КПД. То есть он, то ли можно давить отсюда, то ли можно давить отсюда. Силы будут очень разные. Здесь кисть уже отломается, здесь можно давить намного сильнее. То есть если ты взял вот так или ты взял вот так, разница большая. Загалом у вендетті візьмуть участь армрестлери з 25 країн світу. Він триватиме два дні – 17 та 18 листопада. Ірина Баглай, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Чому турецьку королеву краси запроторили до в'язниці та як у США святкують день народження Мікі Мауса? Про це та інше у нашому огляді. Королева Євразії 2016, турецька модель Сібел Теміраут потрапила у в'язницю. Виявилося, що 25-річна красуня причетна до викрадення бізнесмена. Після знайомства в інтернеті вона запропонувала йому зустрітися. А коли ж він приїхав за вказаною адресою, на нього вже чекали п'ятеро бандитів. Вони побили підприємця і вимагали гроші. Той заплатив та після звільнення звернувся до поліції. Усіх членів угруповання затримали. Теміраут визнала свою провину і тепер проведе за ґратами 13 років. Осяяні ліхтарями будинки, молитовні церемонії, свічки та феєрверки. У Індії розпочався фестиваль вогнів Дівалі. Щоосені в країні святкують перемогу світла над темрявою, добра над злом. Індійці запалюють ліхтарі, запускають феєрверки, дарують рідним солодощі, а також ретельно прибирають оселі та відчиняють вікна й двері, чекають на прихід богів. У Дональда Трампа новий конфлікт із пресою. Білий дім позбавив акредитації журналіста CNN. На прес-конференції після завершення проміжних виборів до Конгресу американського президента роздратувала кілька гострих запитань від Джима Акости. Після суперечки щодо міграційної політики та ймовірного втручання Росії в вибори 2016 року, Трамп попросив журналіста віддати мікрофон. Той відмовився. За це господар Білого дому публічно назвав Акосту грубіяном. Майже 250 нових «Боїнгів» можуть мати фатальну несправність. Після авіакатастрофи літака в Індонезії компанія-виробник вирішила надіслати операторам попередження про можливі технічні негаразди. Йдеться про нові моделі «Боїнг 737 Макс». У них датчик контролю польоту може видавати хибні показники. Інформація з бортового самописця розбитого лайнера підтвердила, в літака були некоректні дані про швидкість та висоту. Мікі Маусу 90. З цієї нагоди компанія Disney відкрила в Нью-Йорку виставку, присвячену відомому мультиплікаційному персонажу. Експозиція розповідає про життя і пригоди популярного мишеняти та його друзів. Відвідувачі можуть подивитися перші мультики про Мікі Мауса, сфотографуватися біля оригінальних стендів та навіть скуштувати морозиво, створено спеціально за нагоди свята.